У Тернополі відбулася братерська хода. У ній взяли участь представники самооборони Майдану Тернопільщини, Автомайдану, Правого сектору, волонтери, представники добровольчих батальйонів. Братерська хода пройшла під державними прапорами та майданівськими знаменами, а також стягами добровольчих батальйонів. Учасники ходи пройшли центральними вулицями міста і поклали квіти біля пам'ятників Тарасу Шевченку та Степану Бандері. Вшанували політичних в'язнів. Біля барельєфу жертвам політичних репресій відбулася спільна молитва. Завершилася братерська хода на площі героїв Євромайдану, де учасники заходу відкрили пам'ятний знак на честь героїв Небесної Сотні та загиблих на сході українських солдатів.